Близько 40 працівників підприємства «Агроланівці» зібралися біля стін обласної державної адміністрації для мирного пікету проти закриття ферми. Люди вимагають, щоб керівництво області дослухалося до них та прийняло рішення про подальше функціонування підприємства. Вже близько півтора місяці триває блокада товариства з обмеженою відповідальністю «Агроланівці», яку влаштували незадоволені жителі міста Ланівці. Аргументують це поганим запахом, який спричиняють відходи від виробництва. Натомість працівники протестують проти закриття підприємства, адже іншу роботу зараз знайти вкрай важко, заробітна плата влаштовує і виїжджати за кордон вони не збираються. Які підстави того, що хочуть закрити ваше підприємство? Вони говорять, що там ми забруднюємо річку. Їм воняє, але вже там не воняє, і ніхто там не забруднює річку. Там з самого початку все було зроблено так, що є ями на цю гноївку, це все накрито, в землю не йде нічого, а запаху вже нема. А чи багато людей є у вас, які хочуть закрити це підприємство? Ні. Чоловік 70, не більше. Вони тільки роблять таку показуху. Там показуху. Ідуть, вони роблять показуху. Всі пенсіонери, ті, що ніде ніхто не працює. А ті, що працюють, вони не мають коли йти на ті. Бо ми працюємо. Я півжиття там проробила. Як же ж я піду на ту акцію? І ми получаємо зарплату. У нас підприємство працює. Зараз через дві неділі почнеться посівна. Нас не допускають. Нас заблокували, нас не допускають. Не дай Бог, людина заслабла. Чи що, то навіть скоро не може заїхати. Вони зі всі виходи і виходи позакривали. Не дають вивезти. Навіть свиней не дають вивезти. А свиня їсти хоче, га? То по-людськи робити так. Керівництво «Агроланівців» запевняє, що санепідемстанція провела огляд підприємства, після чого проблема поганого запаху була усунена. На протязі цього процесу створення підприємства виникли певні проблеми з неприємним запахом. Громада привернула до цього увагу, були здійснені заходи щодо вирішення цього конфлікту конструктивні і підписана угода між громадою і підприємством, як один з пунктів якої було вивезення поголів'я. Голова підприємства наголошує, що раніше проти закриття свиноферми була подана заява на розгляд обласної адміністрації, але її проігнорували. Ми намагалися потрапити до нього на прийом. Ми звернулися до нього з відкритою заявою. Ніякої реакції зі сторони влади ми не маємо. На місцеву владу ми вже не покладаємося, бо я маю на увазі місцеву ланівецьку владу. Тому ми вдалися до такої дії. Мирна акція протесту, пікет. В результаті керівництво облдержадміністрації вислухало вимоги працівників та пообіцяли, що очільник області зустрінеться з представниками обох пікетуючих сторін та вже скоро у цій ситуації поставлять крапку. Це дуже важко сьогодні стати на одну сторону чи на другу сторону. По-перше, і там люди ланівчани, і там ланівчани. Влада може бути, я вважаю, чесним, добросовісним арбітром посередині. За словами громади, вже раніше було одне звернення до Степана Степановича, але воно, як вони кажуть, залишилося поза увагою. Чи ви можете це якось прокоментувати? Ну, я думаю, це неправда, що без уваги. Ми прийняли цілу низку заходів. Яким чином? Ну, що ми зробили? Все-таки треба було обстежити підприємство, треба було зібрати наявну інформацію. Туди виїхали екологи, туди виїхали санепідемстанція, туди виїхали інші структури, щоб вам було відомо, я думаю, що вам це відомо, що на сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження.